Потреба реконструкції стадіону «Авангард» виникла ще 13 років тому. Тоді, окрім ремонту, місцева влада хотіла перемістити стадіон на територію спортивного майданчику поблизу філармонії. Проте через відсутність коштів всі плани залишились на папері. Перший етап цієї роботи сьогодні проведено, замінено пластикові стільці і продовжуються роботи. І думаю, що тут потрібні не тільки адміністративні рішення, тут потрібна не тільки воля адміністрації, міської ради, тут потрібна підтримка меценатів і іншої категорії людей. У нас по кожній вулиці закріплений, не закріплений, а вибраний голова осередку. Він опікає по своїй вулиці, як в кого, 10-15, в кого 20 пенсіонерів. Ці осередки, чи ці голови, закріплені, вже я сказав, по вулицях. І вони знають щоденно життя кожного пенсіонера. Перше – учнівський і молодіжний. Пенсіонер пенсіонеру. Сімейний, родинний, сусідський, громадський, підприємницький. Кожен напрям має свої завдання, програми. У нас, наприклад, кожен рік проводяться ветеранські збори. Кожен рік ми проводимо вечір, присвячений до Дня Перемоги. Кожен рік проводимо мітинг і до ювілейних дат, до Дня визволення, до Дня скорботи 22 червня і інші дні. Проводимо різні тематичні вечори. Щодо виконкому сільської ради, то ми також не стоїмо сторонь проблем ветеранів. Також ми приймаємо активну участь в волонтерському руху. Так, якщо от взяти в 2010 році і в цьому році, що саме конкретно ми допомагали, це одиноким громадянам, в яких немає таких можливостей, було безкоштовно залученням працівників від районного центру зайнятості, було безкоштовно, значить, надано допомогу паливом. Це було завезено паливо людям, щоб вони могли зимою жити хоч в нормальних умовах. Приходять часом, треба щось таке, чи картоплю посадити, чи щось. Ну що таке, діти є діти, що там їхнє крепко заставиш працювати. Бо тому що і сам дивишся, що то є діти. До вісімості, звісно, є ще старше, там вона щось таке друге дати. А так, слава Богу, може бути, може бути. Ми всі чудово розуміємо, як зараз важко жити пенсіонерам, пожилим людям та одиноким. Тому ми їх постійно відвідуємо і допомагаємо, чим можемо. Дров порубати, поносити їх у хлів, поскладати, відкинути сніг, прибрати в хаті. Кому грядку скопати, картоплю посадити чи урожай зібрати. На засіданнях опікунської ради ми завжди розглядаємо питання волонтерства. Наша Марина Васильівна завжди знає, кому потрібна допомога. Ми, наприклад, не бачили, ні Микола Іванович, ні я, не бачили, щоб десь в районі так, а особливо в селі, щоб так уважали ветеранів. Ніде так не вважають, як у вашому селі Озеро і Гайове.